Ще одна важка втрата для Вінничини під час виконання бойового завдання під Сєверодонецьком загинув Сергій Вишневський. Боєць 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Йому було лише 24. Мудрий не по роках відданий патріот України, займався спортом, обожнював читати, подорожувати нашою країною, писав вірші та прозу. Останнім часом Сергій працював у it сфері опанував програмування. Але 24 лютого змінило його життя. На фронт пішов добровольцем. Його останній пост на Фейсбук-сторінці 15 травня. Війна ще одна дурна, нікому не потрібна війна, смерті, каліцтва, руїни. Кожен день, мов останній БТР, танки, авіація. Страшно, страшно від методів, які вигадує людська фантазія, щоб підливати нового жару до мук і болю. Та щоб не було ми на своїй землі. Тут звитяга наших прадідів, тут споконвічна воля. За нами правда. Ми переможемо. Прощатимуться із героєм 27 травня о 12.00 за адресою місто Вінниця, вулиця Монастирська, 4 біля технічного ліцею. Ховатимуть Сергія у піщанці. Сім'я загиблого військовослужбовця просить на прощання з героєм приходити з живими квітами.